сьогодні вирішив проїхатися на скутері. Перший раз показати відео зі скутера. Житло. Це так, я називаю, ну, условно так називають Мідлтаун, да? Це після Даунтауна йде. І тут старі будівлі. Тут я вже їздив, але я їду зараз в Даунтаун. Просто вирішив переїхатися по тихим вуличкам. До речі, треба буде дзеркала ще поставити. Як воно тут їздить, в принципі. Можна по пішохідним дорожкам їздити, коли немає, зараз побачимо. Так от. Звичайно, тут по пішохідним дорожкам гірше їздить. Більше трясе. Я так. Ну от часто. Да, мабуть, все-таки краще по дорозі. Ну, бачите, отакі будиночки є. Я їх вже знімав тут. Да, побачимо, ще я доїду до Даунтауна на скутері. Тут народу багато вже. От такі дні якісь, хоч сьогодні середа, а якісь дні такі, ну, не видатні, а якісь івенти відбуваються, події, то часто, ну, зараз я сказав, це у нас. А? Випускні дні закінчення школи.
трошки. Наступний раз поїду по тихим вуличкам. Оце Каліфорнія. Да. Нас йдеться переставити. Взагалі вечором це Бейкерсфілда виходять розважатися. Виїзд, як кажуть, комом. Так тут перший виїзд комом. Так, далі подивлюсь. А, тут не виїдеш? Не вийдеш? Що виїзд не може? Оп, ні. Кого? Зачинено. Ну да. Де ж виїхати можна? В цю сторону. Так, тут перекривають все. Thank you.
повернусь. Покажу синема. Нам надо. Даже не знаю, куди мені у нас їхати то. Їду на. Можна і поїздку мені прийти. Да? Це вулиця Дракстра, Веню, теж одна із центральних вулиць. А тут такі будинки. А справа, по-моєму, тут департамент поліції. Мало доріжок для велосипедистів і відповідно для скутеристів. Воно все розтрясає, тому не дуже зручно їхати. Справа парковка, їх тут декілька таких в центрі. Ну вони я так, ну може і є машини, я ні разу не заїжджав. Тому що можна поставити на вулицю так безкоштовно. Там парковка теж безкоштовна. Перший час, чи там якось типу такого. Зліва. Ви бачите. Ой, зараз покажу, як його готель. Я хочу доїхати до цього фокса. А спереду вже написано Фокс. Це кінотеатр. Настоящий кінотеатр. Так.
щоб відпочити і себе, і скутер. Як завжди є варіанти, коли... Ну от, перша вже вулиця така для стоянки. Це у нас номер вулиці 19, так. Ну це хороша вулиця. Давайте попробуємо. А, багато збирається школярів. Там теж бачу школярі зібрались відмічати. Ай. Так, а я поїду до 21-ї. 19-та вулиця, вона вже там батьма. Стоянка є, стоянки є і парковки, скажімо так, американську виробляюсь. І різні заклади харчові. Народ вже збирається гуляти. Ось сьогодні отакий це задні дворики, елей називаються вони. Знаменитий на Бейкерсфілд кінотеатр Фокс. От, в ньому навіть до сих пір показується показуються фільми. Виявляється, що американці до сих пір ходять в кінотеатри. Ну тут от парковка є біля нього, що зрозуміло. Ну зараз пройдемося біля нього. Давайте подивимося, що ж тут є. А, тут своя алея зірок є. Ну от можна подивитися. Давайте з тої сторони пройдемося. Вони, щоб не читати зверху донизу. Зараз подивлюсь, що тут ззаді. От, знову ж таки, це типовий задній двір, так називається, або задній переїзд. Як правило, сюди виставляють мусорки. Таке інше. Ну, ми не для цього приїхали. Як бачите, грязно. Накидають отак мусор, його ніхто не убирає. Ну, я так думаю, що періодично хтось убирає. От. Але це не системно. І в таких от можна побачити ці от алейки, теж там мусор валяється. Я думаю, що у них як вони роблять? Якась критична маса мусору набирається, тоді наймають, не знаю, так, за гроші. Ну, дивимося алею зірок. Філ Нефелд, Флікс, 82-2018. Ну, місцевий культура, коротше. Ладно, Давид Козаковський, From Flix теж. International Cinema Society. Dedicated talent and... Так, далі, International Cinema Society. Наш поляк якийсь, Давид Козаковський. Філя, Мастер Френ. Не знаю таких. Хелен Хок, Індес. І далі. Можна подивитися. Мексикалі. Не знаю, як вони тут ці зірки порядно чують. Ренч какой-то, Тед Джон. І тут теж. Рейн фор Рент. Family 2006 рік, 98, Mission Bank, Chatter. Ну, в общем, так. Мелені Фаве. О! Downtown Business Association, Мелені Фаме, February 2, 2024. Live in Downtown. Вот. Салма Давид Маркус, що там, Вілберт Рок. Ну, в общем,
таки свою алею зірок влаштували. І ось можна подивитися, до речі, які вони фільми дивляться. Зараз показують ось. Він, ну я в них не розбираюсь в фільмах, я їх зараз не дивлюсь. Скейтборди. Так, да, там, конечно, у них тут, типа, не знаю, що це. Касти, по-моєму, всередині. Ну, от вони дивляться, Франки, Юні Нос, і Нос какой-то середи. 29 червня буде, The Historic Beckettfield, Fox Theater, The Singer, Tony The Singer, певець какой-то. І 15-го, і 5-го. Ну, як бачите, не весь час, а на вихідні, наверное, мабуть, тільки працює. І знову ж таки ми бачимо тут алею зірок по Бейкерсфілду. Алея зірок знаменита, вона є в Лос-Анджелесі, а це так, дубль 2, чи копія. Так, ну все, ми тут якби виїхали. Не, мабуть, повернуся на 19 вулиці, там вони тут теж може бути. Я вже не пам'ятаю, 20-та, 21-та. А може на 21-та. А, ні, взагалі туди, 19-та, ну можна. Повернемо. Отже, Fox це тут, якби, може, і крайній заклад для розваги. А далі поїдемо туди, в центр, тобто зараз наліво поїдемо. Як бачите, жилих приміщень тут немає. Тобто тут є деякі, скажімо так, багатоквартирні будинки. Але вони будуть трошки далі. От. І, мабуть, ви замічаєте, що все-таки тут дуже строго дотримання правил дорожнього руху. Він міг спокійно повернути зараз, цей на автомобілі. А він став чекати, поки я проїду. Ну, я вирішив поїхати. От, тут у нас якийсь... Не знаю, що тут. Ага, ну да, от вже є тут кафешки. Як бачите, в будній день вони майже пусті. Ну, скажімо, на 5. В крайньому випадку на 10%, або взагалі пусті стоять. От. Зараз я поїду в цю сторону. От. Але бомжі зустрічаються. Покажу ще одного бомжа. От. Одного ще покажу. Вони просто будуть попадатися по дорозі. Машин багато стоїть, що теж. Ось це кафе, вона японська кухня, типу. Вона тут, я не туди переїду, вона на вихідні забита. А от на вихідні дні пустує. І так всі кафешки тут, в Америці, я так думаю, вони тільки на вихідні дні забиті. Це так розважаються американці. От. Джин суші називається. Ну, взагалі, мабуть, оце 19-та стріт є центром розваг даунтауна. По ній приїду трошки, подивлюсь. Отже, там я трошки пропустив. А ні, ну, від Фокса.
бо як бачите, різні такі малі бізнеси є. Половина з них це їжа. Але є і інші варіанти. Деякі закриті, нікому вони не потрібні, ця в оренду. Оце такий типовий центр, це старий центр, він зберігся, так сказати, коли створювали. Коли створювалась Wakefield. Тут теж, бачите, пусто, ніхто в оренду не хоче брати. Куди нам поїхати? Ми поїдемо далі. Там теж бомжі стоять, давайте об'їдемо бомжів. Ну ось так виглядає. Ми тут їх на замку. Чесно. Чекай, це ще Честер. Честер Авеню. Хороша вулиця. Ну так, після H там буде Честер. Знову ж таки, бачите, що деякі навіть закриті. Харчові заклади не працюють. Тобто, я знову ж таки трошки дивуюсь, як вони виживають усі. Ну, мабуть, тільки за рахунок вихідних. Коли масово американці йдуть відпочивати, тобто їсти. Тому вони такі товсті. І на вхідні, звісно, тут, звичайно, цей даунтаун буде забитий. Людьми, машинами, всі будуть стояти черги, щоб поїсти. Що цікаво? Я коли заходжу в ресторан, коли доставкою займаюся, за особливо на вихідні їжу, то тут своя система, я навіть здивувався. На вихідні ресторани переповнені,